Як отримати свідоцтво про смерть, якщо людина померла на тимчасово окупованій території? Що для цього треба зробити? Про це розпитаємо заступницю начальника Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ Олену Яковюк. Вітаю вас, пані Олено. Добрий день. Коли вже людина знає, що його родича немає на цьому світі, виникає необхідність отримати свідоцтво про смерть. Першочергово родичі звертаються до відділів державної реєстрації актів цивільного стану за свідоцтвом про смерть задля того, щоб отримати кошти від держави за загибель свого рідного. Це або чоловіка, або сина. Також можуть звертатися для того, щоб відкрити спадщину, наприклад, і отримати майно від спадкодавця. Тобто варіантів може бути багато, і це дійсно є необхідний документ, який необхідно отримати родичам у зв'язку зі смертю свого члена сім'ї. Чи має значення, коли людина звертається до РАЦУ? Може пройти і багато часу, поки вона дізнається про смерть близького? Немає значення, коли підійде один з родичів до відділу ДРАЦ для отримання свідоцтва про смерть. Ми ж в теперішніх умовах не можемо знати 100%, чи жива людина, чи, можливо, він в полоні, чи дійсно загинув. Тобто, коли людина отримує вже звістку, вже в тому випадку вона звертається до відділу ДРАЦ. А у відділі ДРАЦ що відповідають людині? Так, дійсно, доречне питання, тому що на теперішній час без всіх необхідних документів відділі ДРАЦ не отримають родичі свідоцтво про смерть у зв'язку з тим, що немає усього повного переліку документів, які зазвичай подаються. Тому відділ ДРАЦ в цих випадках, на жаль, відмовляє, тому що так передбачено законодавством, і радить громадянам звертатися до суду. До суду для того, щоб довести факт. Так, встановити смерть. Факт смерті. Встановити факт. Так. А чи можна відразу до суду звертатися? Звісно. Звісно, якщо раніше до 2016 року могли звертатися лише найближчі родичі, зараз після 2016 року внесені зміни в цивільно-процесуальний кодекс про те, що може звертатись будь-яка особа, яка є родичем, або заінтересована особа, або особа, права якої порушені були. Так, вони звертаються до суду, подають належні документи. Точніше, з самого початку вони подають заяву до суду. В заяві вони мають чітко в прохальній частині прописати прізвище, ім'я, по батькові загиблого, вся інформація, де народився, місце проживання, дата народження, дата смерті, приблизно хоча б, місце смерті. І обов'язково потрібно прописати мету підтвердження цього факту загибелі цієї людини. В тому випадку суд негайно має розглянути цю заяву. До речі, адміністративний збір за подачу цієї заяви не справляється. Суд негайно має її розглянути, і одразу він або приймає рішення про встановлення факту смерті, або відмовляє. Чи може людина сама без допомоги правника, адвоката підготувати цей список, написати заяву, наприклад? Ну, це все залежить від того, наскільки людина близька до написання такого типу заяв. Там нічого важкого, в принципі, немає. Основні такі тези я сказала. Я впевнена, що, мабуть, є і в інтернеті вже безліч зразків таких заяв. І перелік документів. Перелік документів, так, подається заява в суд, потім подаються підтверджуючі якісь докази про те, що дійсно ця людина загинула. Це можуть бути письмові свідчення людей, які могли бачити цю подію. Це можуть бути письмові свідчення командира військового об'єднання, також фотографії, відео. Можуть на відеозв'язок, ну там відео передати, де спілкуються з людиною, яка була присутня під час загибелі воїна. Це все має подаватися. Все кріпитися до цієї заяви і вже тоді передавати до суду. Вказуватися свідки і ці відео, фотоматеріали.
Коли люди, наша частина України, перебувала в окупації ще, перебуває, окупаційна влада, вона теж видає певні документи, зокрема, свідоцтво про смерть. Чи бере до уваги наш суд саме отаке свідоцтво, видане окупаційною незаконною владою? Суд, так. Це є як певні докази того, що людина дійсно загинула. Це може бути і свідоцтво про смерть окупаційної влади, може бути довідка з лікарні про смерть теж з окупованої території. Тобто будь-яке підтвердження смерті людини, воно є доказом того, що це дійсно так. Потрібен оригінал чи копія? Ні, достатньо копії. Копія не завірена, просто копія? Так, звичайна копія. Якщо є оригінали, все одно, наприклад, в суді можна їх пред'явити, але копії для подачі заяви для суду треба копія. Коли людина звернулася, прийнято рішення, невідкладно відбувається судове засідання і виноситься рішення. Це рішення треба людині прийти і взяти, чи воно якось передається в відповідні органи? Може бути два шляхи. Може бути під час прийняття цього рішення одразу передати заявнику вже саме рішення суду. І тоді заявник йде до будь-якого відділу ДРАЦ і подає копію рішення суду і копію свого паспорта, ідентифікаційного коду. Або ж суд сам передає в найближчий відділ ДРАЦ для того, щоб потім внести відмітку про смерть. Ну, будемо щирими і відвертими. Ті люди, які перебувають в окупації, свідки, які були свідками смерті людини, ну, їм, напевно, складно буде з'явитися. Яким чином можна долучити їхні свідчення без особистої присутності? Відеозв'язок, відеозапис, письмові заяви про те, що він бачив, де він бачив і як. Тобто всі можливі способи доказати смерть людини, вони всі використовуються у суді. А вже сам суддя приймає рішення, чи достатньо цих доказів для того, щоб підтвердити факт смерті людини. Як часто наші громадяни отримують відмову у видачі свідоцтва про смерть на окупованій території? Насправді, я не знаю показників, скажімо так, по судам, так, це їхній напрямок, але я переконана, що такий відсоток дуже маленький. Тому що є свідчення командира, є свідчення хлопців, які воювали разом з людиною. Тобто, я думаю, в сукупності суддя буде приймати позитивне рішення в таких таких заявах. У 2022 році теж видавалися ці свідоцтва про смерть на тимчасово окупованій території, і вже в 2023 році так само. Яка статистика, можете назвати? У 2022 році в нас близько 55 було видано свідоцтв про смерть, які видавалися на підставі рішення суду про встановлення факту смерті. У цьому році цифра збільшилась вдвічі. Це близько 120 свідоцтв про смерть видано. Ну, вдвічі зросла кількість виданих свідоцтв на підставі рішень суду. З чим ви пов'язуєте? Можливо, тому що були деокуповані території і стало простіше збирати докази, чи ще є якісь чинники, які на це вплинули? Ну, і насправді особиста моя думка, 2022 рік, повномасштабна війна вперше в нас в державі такого формату. Тоді нам важко ще було знаходити хлопців, які зникали безвісті. Дуже багато родин сподівалися на те, що він живий, просто, можливо, десь в полоні, можливо, там десь просто не виходить зв'язок, через що дуже розтягнувся час. І ось цих 55 свідоцтв, які в 22-му році отримані були, це були отримані вже в другій половині року. Вже в 2023-му році люди більш досвідчені в цих питаннях, тому що вже більшість з ними стикаються, і вони вже знають, куди звертатися, як з'ясовувати, чи дійсно чоловік там, чи брат, чи родич в полоні, чи його ніхто не бачив. І
і так далі. Тобто, я думаю, що це зв'язано з тим, що ми вже стали більш досвідчені, на жаль, в цій ситуації. На жаль. А хто ті люди, які звертаються за встановленням факту смерті до суду? Зазвичай, найбільше це дружини і матері. Це військовослужбовці? Так. А внутрішньопереміщені особи, які приїхали з окупованих територій до нас на Хмельниччину? Теж є такі люди, але їх менше. Скільки разів можна подавати документи до суду для встановлення? Ну, от перший раз не вдалося довести в судовому порядку. Суд під час засідання, якщо він відмовляє у розгляді заяви, він одразу людині пояснює процедуру оскарження рішення судді. Людина має інформацію, так, як її зразу ознайомлюють, і вона вже діє по тому шляху, якому підсказав її суд. Як змінилося законодавство, якщо воно змінилося, порівняно з тим періодом, і от зараз, коли вже повномасштабна війна триває? Ну, наприклад, до 16-го року, я вже трішки про це розповідала, законодавством було обмежена можливість, скажімо так, спрощеної можливості встановлення факту смерті. Тобто, якщо зараз розширили коло осіб, які можуть звертатися до суду, зараз розширили саму територію, де можна звертатись до суду, тобто зараз більше можливості легше отримати рішення суду. До 16-го року могли подавати лише найближчі родичі. За встановленням факту смерті людини на окупованій території можна звернутися до будь-якого суду. Так, саме так. Може звернутися людина, яка зацікавлена у цьому питанні. Для цього треба підготувати певний перелік документів. Так. З рішенням суду звернутися до будь-якого відділу ДРАЦ. Якщо буде рішення суду не на користь заявника, пояснять, як діяти далі. Людина далі оскаржує рішення про відмову. Угу. Вже в цьому випадку я, звісно, б тоді радила вже брати адвоката.